Невдовзі військово-морські сили України поповняться новими зразками техніки. На столичному заводі «Ленінська кузня» відбулися закладення двох малих броньованих катерів проєкту «Гюрза». Будівництво катерів, спроєктованих дослідно-проєктним центром кораблебудування, здійснюватиметься у відповідності з контрактом, укладеним між Міністерством оборони України та публічним акціонерним товариством «Завод Ленінська кузня». Всього до 2017 року планується збудувати 9 катерів «Гюрза-М». Закладці двох нових бойових одиниць вітчизняного військового флоту передувала презентація проєкту. Це нові сучасні катери, які потрібні нашому флоту, вважає глава правління публічного акціонерного товариства «Завод Ленінська кузня» Валерій Шандра. Розробники запропонували керівництву Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України, командувачу Військово-морських сил Збройних сил України та членам військової ради флоту ознайомитися з особливостями перспективної вітчизняної розробки. На завершення командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ілін презентував першому заступнику міністра оборони України Олександру Лінику модель броньованого катеру проєкту «Гюрза-М». Закладні дошки на два закладні блоки катерів в присутності працівників підприємства прикріпили перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник, перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України віце-адмірал Ігор Кабаненко, командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ілін та голова правління публічного акціонерного товариства «Завод Ленінська кузня» Валерій Шандра. Керівництво держави особливу увагу приділяє розвитку вітчизняних військово-морських сил. Закладка двох бойових катерів для військово-морських сил на заводі «Ленінська кузня» свідчить про стабільність та незворотність реформ, здатність вітчизняної промисловості забезпечити військо і флот сучасними зразками зброєння та військової техніки, які відповідають принципам світових стандартів. Перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник підкреслив, що керівництво держави та оборонного відомства і в подальшому докладатимуть максимум зусиль для розвитку оборонного потенціалу нашої країни. А національні підприємства оборонного комплексу таким чином зміцнюватимуть економіку України та створюватимуть нові робочі місця. Попереду у нас нові серйозні проєкти і велика-велика робота. Саме на цих катерах екіпажі виконуватимуть завдання в акваторіях річки Дунай, Азовського та Чорного морів. А це проведення розвідки і спостереження, захист судноплавства в прикордонних річках, захист портів і комунікацій, боротьба з кораблями і десантно-висадковими засобами противника. Досвід створення аналогічних бойових одиниць завод «Ленінська кузня» має чималий. У 2004 році фахівці підприємства вже виготовляли подібні зразки на замовлення Республіки Узбекистан. Цей катер, як сказав перший заступник міністра оборони, це та версія, яка потрібна українським військово-морським силам. Вона достатньо нова, вона, я б сказав, на 80% відрізняється від того, що було побудовано для Узбекистану. «Гюрза-М» матиме потужну систему спостереження. Вона здатна виявити, що катер знаходиться під лазерним прицілом. Це дає можливість екіпажу вчасно зреагувати на загрозу. До речі, це обладнання, як і все інше, вітчизняного виробництва. Винятком є двигун. Його замовлять у Сполучених Штатах Америки. Командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ілін нагадав, що навесні минулого року за участю президента України Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Віктора Януковича було урочисто розпочато будівництво для Військово-морських сил Збройних сил України головного корабля класу «Корвет». А вже сьогодні ми тільки що заклали два малих броньованих кальдерійських катерів. Це і є яскравим прикладом послідовності політики нашого президента, керівництва Міністерства оборони щодо зміцнення бойового потенціалу флоту та його відновлення. За словами командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ліна, Міністерство оборони активно впроваджує заходи щодо будівництва нових кораблів і катерів, судноремонту, глибокої модернізації і ремонту військової техніки, водночас підвищуючи соціальні гарантії військової служби.